Всім привіт! Сьогодні у нас уже 1 вересня. Ось до нас і уже прийшла осінь. Таке сьогодні небо осіннє, без хмаринок. Чисте голубе, де-не-де маленькі хмаринки. Бажаю, щоб ця осінь принесла нам усім мир, щастя і здоров'я. В цьому році дуже хороший урожай яблук. На деревах стільки багато яблук різних сортів. Ось такі яблучка є в нас хороші. Їх уже дуже багато на землю пообсипалося, а деякі ще є на дереві. Вони дуже солодкі. Добрі ці яблука. А тут у нас ще є такі яблука. Гиляки навіть до землі похилилися. Дуже їх багато на дереві. Ось таке дерево. Усе в яблуках. Це яблука зимові. Також дуже солодкі.